Командувач сухопутніх військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський відвідав Бахмут. Спілкуючись із воєнними, він зазначив про те, що головне завдання українських військових у Бахмуті – це виснажити переважні сили противника та завдати йому важких втрат. Я ж зазначу, що місто, незважаючи на всі спроби окупантів, все ще стоїть. Ворог намагається уже більше, ніж півроку взяти його в облогу. Скільки вже було заяв про те, що вони забрали Бахмут, але все ж таки їм не вдається. Про візит пана Сирського. Він буває там дуже часто. Інколи декілька разів на тиждень. Ви особисто з чим це пов'язуєте? Так як ви генерал армії України, голова зовнішньої розвідки, тут, напевно, що і є якісь інші підтексти, не виключно військовий. В першу чергу, це вивчення ситуації на місці. То скоригувати якраз систему оборони і саме головне підкріплення, підготовка від альтернативних, це ми говоримо в цілому, прихованих відповідно операцій щодо і контрударів, розблокування ситуації перспективи біля Бахмута, і зрозуміло, це координація різних, так сказати, сил і військ, тому що це і Збройні сили України, Національна гвардія, відповідно, спецпідрозділи окремих силових структур. Ну і зрозуміло, це вивчення ситуації на перспективу, про яке ми сьогодні далеко говоримо щодо і неочікуваних для ворога, і контрударів, і проведення наступальних операцій. Тому комплекс сьогодні завдання його і продемонструвати активність і підтримка бійців, на місці скоординувати всю роботу в плані організації якраз і наших оборонних можливостей, і контрнаступальних операцій, оцінити сили ворога і, зрозуміло, під час проведення засідання ставки і засідання самого моделі військового кабінету відпрацювати ту позицію, яка сьогодні важлива не тільки в плані оборони і наступальних операцій, а в плані організації військ в цілому, забезпечення бойової сили технікою, боєприпасами, а це вже передача якраз комунікації із керівництвом Збройних сил України Залужним і з президентом України, і з нашими партнерами, які будуть забезпечувати якраз пріоритетні напрямки передовим озброєнням, технікою і особливо боєприпасами. Він безпосередньо відчуває, що потрібно сьогодні і на перспективу. Це його сьогодні основне завдання. Але суперзавдання – це тримати позиції і, як він сказав правильно зовнішнє, створювати потужні умови знищення передових і професійних частин ворога, щоб вони на перспективу не мали шансів наступати на любій території, не тільки Бахмут. Дякуємо вам за вашу думку, за те, що виділили час та долучилися до телеканалу «Апостроф ТВ». Микола Маломуш, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років.